Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию специальный выпуск, посвященный всем нашим делам со 2 по 6 декабря включительно 2023 года. Время киевское. Итак, в первую очередь всегда рассматриваем агрогороскоп. Казалось бы, зима, что еще делать? Да, во многих регионах и теплых странах есть еще чем заняться. Смотрите, у нас третья фаза, 2 и 3. Убывающая луна будет находиться в знаке Лев. Мы и наши подписчики уже убедились, что очень хороший период посадки чеснока и лука в 3 или 4 фазе в знаке Лев. Поэтому 2 и 3 можем использовать для посадки озимых чеснока и лука. А также можно 2 и 3 декабря заниматься проращиванием семян зерновых культур для получения вот этих проростков микрозелени для салатов. Рассаду 2 и 3 не беспокоим, это знак стихии огня. Для цветов актуальны зеленые операции, ну а на улице укрытие, там где требуется укрытие от холода. Комнатные растения можно уже наконец-то проводить зеленые операции. Поливы и подкормки в знаке стихии огня не проводим. В саду очень хорошо как раз знак стихии огня можно нарезать черенки для весенних прививок, для укоренения черенков весной, а также можно проводить обрезку садовых растений и зеленые операции. Зеленые операции на любых растениях 2 и 3, да. Сбор урожая, если где-то есть, еще собираем, да, в теплых странах есть, собирают апельсины, мандарины. Заготовки делаем, здесь любые заготовки, не только растениеводство, но и животноводство. Квашением капусты не занимаемся, настойки готовим, собираем лекарственные травы. Да, многие еще копают лекарственные травы, а в теплых странах еще есть что собирать и над землей. Рыбалку в знаке стихии огня не планируем. Комнатные овощи, для них актуальны зеленые операции. 4, 5 и 6 это время нахождения Луны в знаке Дева. Только в среду 6 вечером 18:35 Луна перейдет в знак Весы. Поэтому у нас получается очень интересная ситуация. Из-за того, что 5 будет переход Луны из 3 в 4 фазу, и этот период у нас будет в 7 часов 49 минут, вот эта кульминация перехода, плюс-минус 12 часов. Поэтому у нас часть времени из 4 будет забрана, после 20 часов вечера забирается время, 5 забирается время до 20 часов вечера. Поэтому мы, смотрите, что мы делаем 4 декабря с 9 часов утра до 20 часов вечера можно заниматься посадкой луковиц, цветов, весенних цветов на выгонку. Да, сейчас распродажи очень интенсивно идут. Вот эти луковицы не высаживайте в открытый грунт, а в горшки, и вы получите раннее цветение к праздникам, к весенним как раз вот этим периодам приятным. Используйте вот эти распродажи и высаживайте в горшки. 5 не высаживаем ничего, 6 можно до 13 часов дня снова же высаживать луковицы на выгонку. Кстати, можно еще и декоративные растения, ведра высаживать. Но мы сейчас будем говорить о саде и о цветах, и более подробно об этом поговорим. Что касается рассады. Цветочная рассада в 9 только цветочная рассада высаживается, пересаживается, пикировка, перевалка. Можем это делать 4 с 9 часов утра до 20, 5 нет, 6 до 13 часов дня и все. Затем у нас Луна без курса и переход в другой знак. Цветы, вот о цветах. Цветы и те, которые на улице, те, которые сейчас еще очень многие получают по почте, различные цветочные растения в горшочках. Смотрите, с 9 до 20 часов вечера, с 9 утра и до 20 вечера можно вот эти все полученные в горшочках рассадные различные растения, цветочные, декоративные, можно их
пересадить в большие различные горшки, ведра, то, что у вас есть. Пересаживайте, но не высаживайте в открытый грунт. В этот период пикировка очень хороша будет с 9 до 20. Пикировка эустомы. Это всех волнует. Ну и пересаживайте комнатные растения. Это будет хорошо с 9 до 20 часов 4. В 5 у нас, смотрите, при переходе Луны мы можем поливать и подкармливать. А уже после 20 часов 5 можно заниматься пикировкой, если не завершили, и пересадкой комнатных растений до конца суток. 6 с цветами до 13 часов мы эти все работы делаем. Кстати, и можно черенки нарезать и укоренять черенки цветочные. Это комнатные растения. Вот этот период, который мы называли 4 с 9 до 20, и вот утром до 13, с утра и до 13 часов черенки укореняем 6 декабря. Снова же тут, если не завершили пикировку, пересадку комнатных растений, комнатных цветов делаем. Для комнатных растений тоже актуальны пересадки. И для всех растений 4 хорошо поливать, подкармливать. 5 поливы подкормочки, после 20 часов пересадка комнатных растений. И 6 до 13 часов поливы подкормочки, пожалуйста, утром и пересадка. О подкормках сейчас отдельно будем говорить. Поливы у нас все 3 дня хорошо, кроме 6 до 13 часов. Вот третий день. Только до 13 часов дня. Следующий знак 18:35, знак стихии воздуха, когда гниют корни. Не заливайте. Вот подкормочки проводим 4, 5, 6 только утром. Постарайтесь, чем раньше, тем лучше подкормочку, потому что следующий знак у нас стихия воздуха. В саду, вот в саду очень тоже много дел. Это у нас посадка декоративных цветочных еловых растений. Да, я знаю, что вы получили в маленьких горшочках. Делайте перевалку, пересаживайте ведра, но не высаживайте в открытый грунт. В горшки, в какие-то кастрюли, все, что старое есть, доставайте, набирайте садовой земли и делайте пересадку и храните то ли в хозяйственных помещениях, или же в подвале, но ни в коем случае не заливайте, потому что сгниют корни. Или какие-то комнаты прохладные есть, можете там оставлять свои растения, но не заливайте. Будьте внимательны. И очень важно знать, что вот черенки у нас, да, зеленые операции мы не проводим в этот период в Деве, но можно нарезать черенки для укоренения, только для укоренения. Если мы 2 и 3 нарезаем черенки для хранения, то здесь мы только черенки нарезаем, если вы сразу будете их укоренять. 5 ничего не делаем с садовыми растениями. 6 до 13 часов дня посадка вот этих саженцев цветочных, еловых, декоративных растений в горшки и различные емкости. Идем дальше. Зеленые операции не проводим. Исключение только нарезка черенков и укоренение. Не собираем урожай 3 дня и не делаем заготовки. Не квасим капусту, не делаем настойки, не собираем лекарственные травы. А вот рыбалка можно. В Деве можно ее организовать и запланировать 4, 5 и 6 до обеденное время. Комнатные овощи требуют внимания в поливах и в подкормочках. 4, 5 и 6 поливы, пожалуйста, до 13, а подкормки утром. Следующая рубрика «Луна для дома, для здоровья» со 2 по 6 декабря 2023 года. Очень сложная ситуация. Просто вы мне забросали информацией, когда покупки делать какие-то дорогостоящие, когда начинать дела. В первую очередь хочу сразу на декабрь вам поставить вас поставить в известность о том, что у нас с 13 будет ретроградный Меркурий до 2 января. То есть вот ретроградный Меркурий, эти покупки после 13 будут, к сожалению, не принесут радости. Да и сейчас убывающая Луна и начинать какие-то дела, это вообще не о том. На декабрь месяц не планируем никаких новых дел, новых проектов.
это просто впустую все. А вот подарки постарайтесь быть внимательными. Если мы о деле, начало дела пишем «нет», вот первую графу, то вторая графа покупки у нас, кроме пятого, когда будет переход Луны из третьей в четвертую фазу, мы никаких покупок вообще не делаем, то можно покупать второго, третьего, четвертого и шестого до 15 часов дня, но будьте внимательны. Может быть очень часто несоответствие товара техническим характеристикам. Будьте внимательны, изучайте буквально все документы. Кстати, при покупке проверяйте чек, часто несоответствие, и сумму проверяйте, название, вот эти остальные циферки, буковки, все, что там есть, и все, что мелким текстом написано, тоже перепроверяйте. А тем более кредиты брать в этот период, это вообще просто вы никогда их не вернете. Это ставите себе невыполнимую задачу и вообще под удар кармы. Так что никаких кредитов в этот период не берем, покупаем только то, что можем покупать, то, что у нас есть определенная сумма. Это что касается покупки товара, я думаю, что я объяснила вам. Идем в дом 2 и 3 декабря возможны пожары. Это лев, знак стихии огня. И не только с печкой или с каким-то другим способом где-то будете разжигать огонь, но и будьте внимательны с газовой плитой, с различным оборудованием. Очень быстро вспыхивает проводка, и различные оборудования тоже в это время выходят из строя. Поэтому будьте внимательны. 2 дня, 2 и 3, пожары. И у нас есть статистика от пожарных. Именно в такие дни очень часто выезжают тушить пожары. Теперь, что касается стрижки волос. 2 и 3 во Льве занимаемся стрижкой волос, стрижкой ногтей, но не красим волосы. Это опасное время, горят волосы. Можно мыть волосы. Сауну ни в коем случае не планируем. Дело в том, что у нас под ударом сердечно-сосудистая система и сердце. Уход за кожей бесполезны маски. Очистка кожи на убывающей луне идет постоянно. Очищение организма не планируем. А вот рукоделие прекрасно во Льве получается. Для теста актуально немного больше жидкости. Стирка и уборка в этот период, к сожалению, суббота и воскресенье, качества не дадут. Мы не планируем на это время стирку и уборку. Ремонтные работы зато будут качественными. И проветривание вещей при хорошей погоде тоже будет хорошим. Дальше. Очень интересный период у нас будет, сейчас будем разбираться, будьте внимательны. Период 4, 5, 6. В первую очередь с печкой и источниками тепла, где горит огонь, здесь может быть дым. Это знак стихии Земли. А вот теперь стрижка волос, стрижка ногтей, покраска волос. 4 проводим эти манипуляции с 8 часов утра до 20 ночи. Вечера, ночи, сейчас 20 часов, это уже ночь глубокая, с 5 уже темно. С 8 до 20 можете вот эти важные дела с волосами, с ногтями сделать. На 5 не планируем, здесь переход Луны из фазы в фазу. И смотрите, с 6 до 15 часов дня постарайтесь эти работы завершить. Мыть волосы можно, сауну не планируем. Уход за кожей, начинается работа с масками 4 с 8 утра, 5 и 6 до 18 часов вечера. Очистка кожи на убывающей луне продолжается. Очищение организма не планируем. Мы будем говорить сейчас о здоровье, и вы поймете почему. Рукоделие. Прекрасные работы в Деве получаются. Для теста актуально. Здесь именно рецепт, норма по рецепту. Здесь никаких не должно быть проблем. И вот мне нравится, что в Деве очень хорошо можно и постирать, и уборка будет качественной. Поэтому пишу «да» с плюсом, но вот только у нас 6 будет до 17 часов вечера вот это качество. Ну и ремонтные работы не планируем, проветривание вещей тоже не планируем. Это Дева. Это в первую очередь знак стихии Земли. И притягивается в этот период и влага, и неприятные ароматы. А теперь важная информация
о нашем здоровье. 2 и 3 декабря убывающая Луна будет находиться в знаке Лев. А в дни нахождения Луны в знаке Лев уязвимы сердце, аорта, артериальная система кровообращения, грудная клетка, ребра, позвоночник, сердечно-сосудистая система. Поэтому при Луне в знаке Лев нельзя проводить кардиологические операции. Напоминаю, в этот период обостряются все сердечно-сосудистые заболевания, болезни сердца и суставов. Возможны приступы аритмии, стена, брадикардии, тромбоэмболии в мышцах, инфаркты. Зато можно посещать офтальмолога в это время, лечить инсульты и тромбоэмболии, гипертонии и мигрени. 4, 5 и 6 декабря 2023 года убывающая Луна в знаке Дева. В это время уязвимы тонкий кишечник, двенадцатиперстная кишка, поджелудочная железа, толстый кишечник, слепая кишка, аппендикс, пупок, область живота, жировые отложения в области живота и брыжейка. При Луне в знаке Девы нельзя проводить операции на брюшной полости, в области солнечного сплетения, на органах, связанных с обменом веществ, на привратнике желудка, на селезенке, на желчном пузыре и на всей вегетативной нервной системе. Зато в это время можно сдавать различные анализы, идти к различным специалистам, и это время лучшее для медицинской диагностики. Вот и подошел к завершению наш спецвыпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам успехов во всех ваших делах. В эти зимние уже денечки тепла и уюта в ваших домах. И все будьте обязательно здоровы. Берегите себя, здоровье превыше всего. Ну и до новых встреч на нашем канале в нових відео. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, в якому ми розглянемо всі наші справи з 2 по 6 грудня 2023 року. Розклад робимо за київським часом. Спочатку розглянемо агрогороскоп. Це буде субота та неділя 2 та 3 грудня. І в цей період, при гарній погоді, ми плануємо посадити озимий часник та цибулю. В цей день можна також зайнятися пророщуванням насіння. Що стосується озимих часнику та цибулі, при гарній погоді, можливості вийти в город, можна посадити озимий часник та цибулю. Тим більше, що ми вже маємо гарний досвід, декілька років висаджуємо в 3 або в 4 фазі, коли місяць знаходиться в знаці Лев. І наші підписники теж отримали гарний врожай, і вони нам про це написали. Отож, на основі досвіду ми можемо знову ж таки повторити цю важливу роботу. Це що стосується посівів 2 та 3 грудня. Розсаду в ці дні ні в якому випадку не турбуємо. Квіти, для них актуальні зелені операції. Зелені операції для тих квітів, які знаходяться в будинку. А для тих, хто на дворі, їх треба укрити від холоду, якщо є необхідність. Для кімнатних рослин також актуальні зелені операції. Не можна проводити поливи та підживлення у суботу та неділю 2 та 3. Це знак стихії вогню. Так, не буде зашкодження при поливах для рослин, але в цей час краще не поливати, а підживлення навіть приносить біду рослинам. Вони горять. Тому перенесіть ці справи буквально ось в найближчі дні. Для саду актуальні такі справи: нарізання живців для весняного щеплення та укорінення живців, обрізка в саду можна проводити при гарній погоді та зелені операції – це для теплих країн. Зелені операції на будь-яких рослинах – гарний період 2-3. Збираємо врожай в ці дні, робимо заготівлі. Це стосується різних теплих країн, що стосується збору врожаю та рослинництва, його переробка. А от заготівлі і тваринництво. Дуже багато хто питає, коли можна
заготівлі з продуктів тваринництва, будь ласка, якраз гарні дні 2 та 3. Не плануємо квашення овочів, капусти нашої, настоянку готуємо і збираємо лікарські рослини, можна ще в деяких країнах копати корінці. Риболовлю не плануємо, кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції. Наступні 3 дні дуже цікаві, це з 4 починається о 5 годині 51 хвилина, період Діви, і буде 5 та 6 до 18:35 вечора, потім перехід в знак Терези. І в нас оці дні трошечки розриваються в зв'язку з тим, що буде перехід місяця з 3 в 4 фазу 5 грудня в Діві. І цей буде перехід вранці. І у нас виходить, що цей період випадає у нас для того, щоб ми могли працювати 5-го, тільки після 20-ї години. Ось дивіться, що в нас виходить. 4-го ми можемо з 9 години ранку до 20-ї вечора займатися посадкою цибулин весняних квітів на вигонку. Так, багато хто ще продовжує купувати дуже дешеві цибулини весняних квітів. Не висаджуйте їх в відкритий ґрунт, а посадіть в горщики, і у вас буде рання квітка вже навесні, і в горщиках дуже гарно вони виростають, а потім пересадите в ґрунт, і ви будете мати за такими цінами гарні рослини. Отож, можна весняні квіти, цибулини весняних квітів посадити з 9 години до 20 вечора. Так, у нас 5-го тут трошечки, тільки після 20 годин можна буде садити, то вже краще не робіть вночі. Краще 5-го нічого не робити, крім поливів та підживлення. А от 6 до 13 години дня можна знову ж таки висаджувати цибулини в горщиках. До речі, і декоративні рослини теж можна в горщики висаджувати, але зараз ми будемо більш детально говорити про це, коли будемо говорити про квіти. Що стосується розсади, тільки в Діві працюємо з квітковою розсадою. Знову ж таки, беремо цей період найкраще з 9 години до 20 години вечора, квіткову розсаду, пікірування, пересадка, перевалка, все це робимо. 5-го не проводимо нічого. І до 13 години ми працюємо з квітковою розсадою 6-го. Практично 5-го після 20 години можна робити, якщо є час і бажання, після 20 години тільки можна робити пересадку квіткової розсади. Зараз ми про це більш детально будемо говорити, тому що у нас наступна графа – квіти. Ось що ми можемо робити. Для квітів дуже багато справ, і це можна робити в будинку. З 9 до 20 години 4-го можна займатися пікіруванням, перевалкою, пересадкою розсади квіткових рослин. Можна нарізати живці та укоріняти. Зразу ж відповідаю на питання, чому не можна проводити зелені операції, а живці можна нарізати. Це знак Діви, і як виключення ми нарізаємо тільки живці для укорінення. І обробляйте, будь ласка, зрізи зеленкою. І все, ніяких проблем не буде. Але займатися зеленими операціями, все обрізати в Діві, будь ласка, ні. Краще зробіть це 2-3 в Леві. Далі, пересадка кімнатних рослин. Знову ж таки, 4-го з 9 до 20 години. Це можна буде продовжити робити також після 20 години 5-го, теж пікірування, пересадка кімнатних рослин. І зробити це можна ще 6-го, у нас буде 6 грудня до 13 години. Тільки до 13-ї, далі вже час буде місяця без курсу, і далі перехід в інший знак, тому до 13-ї проводьте пікірування, пересадку, перевалку всіх рослин, які ви вирощуєте. Живці нарізайте і проводьте в укорінення. І робіть пересадку кімнатних рослин. Як бачите, трошечки порізаний цей час, але є його достатньо, можна буде все це зробити. Кімнатні рослини, у нас не тільки квіти в кімнатах у багатьох ростуть,
у нас і цитрусові ростуть, у когось банани ростуть. Зараз стільки багато рослин. Тому для цих кімнатних рослин, які живуть у наших будинках, для них актуальні поливи підживлення, пересадка можлива. Пересадка кімнатних рослин з 9 до 20, 4, 5 після 20 години. От ці всі роботи у нас пересадку кімнатних рослин можна проводити. А, до речі, поливи підживлення зараз ми окремо скажемо, тому що вони не вміщаються у нас тут у цю графу. І 6 до 13 години дня ми займаємося, знову ж таки, пересадкою, перевалкою кімнатних рослин. Ми їх поливаємо до 13 години, а вранці робимо їм підживлення. А тепер про поливи. Поливати можна 4-го, уже після переходу в знак Діви з 5 години 50 хвилин. Далі вся доба 5-го і 6 до 13 години дня. Це у нас гарний період для поливів. Тепер підживлення. Підживлення також після 6 години ранку 4-го, 5-го вся доба і 6-го вранці робимо підживлення, тому що наступний знак у нас Терези. І поливи до 13 години, отож можемо підживити і полити вранці, а можна ще, якщо треба ще раз полити, то полити 13-го. Наступна графа у нас садок. В садку ми з 9 до 20 години можемо посадити декоративні рослини, хвойні, у горщики. Це у нас сад, садові рослини. Знову ж таки, багато хто отримують, ще продовжують отримати з розпродаж саджанці у горшочках чи без горшочків. Будь ласка, висаджуйте ці рослини у горщики, у відра, в каструлі, все, що у вас є, і залишайте їх, тільки не заливайте, залишайте їх або в господарчих приміщеннях, де не нижче нуля, або ж після того, як ви побачите, що земля не сильно волога, тоді вже переносите в погріб, щоб не зігнили корінці. Це можна буде робити 4-го з 9 до 20 години, 5-го пропуск, а 6-го з ранку до 13 години також посадка саджанців в горщики. Це у нас Діва, більше інших робіт не плануємо. До речі, зелені операції, про які ми говорили зараз, вам ще раз повторюю, зелені операції не проводимо всі ці 3 дні, але як виняток ми нарізаємо живці, які зразу ж ставимо на укорінення. І все. Не збираємо врожай ці 3 дні і не робимо заготівлі з 4 по 6. Не квасимо овочі, капусту не квасимо, настоянки не плануємо готувати і не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати. Кімнатні овочі потребують поливів та підживлення 4 після 6 години ранку, 5 та 6 до 13 години поливи та підживлення вранці. Наступна рубрика називається «Місяць для будинку для здоров'я з 2 по 6 грудня 2023 року». Зразу ми розберемо енергії. Енергії на грудень місяць, хоча, здавалось би, Новий рік, всі хочуть зробити якісь справи, розпочати справу, проєкт, зробити дорогу покупку, але цей місяць несприятливий для цих справ. Чому? Тому що у нас 13-го Меркурій буде ретроградний. Далі у нас йде період уже спадаючого місяця. При спадаючому місяці в 3-й, 4-й фазі розпочата справа, вона не має майбутнього, успішного майбутнього. Може просто потихеньку помирати. Тому ми не плануємо на цей час ніяких нових проєктів і ніяких нових справ. Ми з вами мали час невеличкий, і ми говорили в минулому спецвипуску, коли ми могли щось гарне зробити, розпочати, і оцей період завершився. В грудні нема такого періоду. А от купувати дорогі речі, тут можна вибрати час, і він є у нас, але його не так багато, і будьте уважні. Купуйте тільки новорічні подарунки, але будьте уважні у вивченні самого товару, як він працює,
вивчайте технічні характеристики, тому що ви, коли прийдете додому і побачите, що ці технічні характеристики не співпадають з тим товаром, з його якістю, а ще й чеки перевіряйте, тому що там може бути зовсім інший товар і інша ціна, а ви заплатили зовсім другу ціну. Так що будьте дуже уважні. Цей період дуже складний у грудні місяці для того, щоб купувати дорогі речі. Отакий місяць. Так що новорічні подарунки не сильно дорогі купуємо 2, 3 та 4. 5 ми не плануємо, тут у нас перехід місяця з 3 у 4 фазу. І у нас 6 можна новорічні подарунки купувати зранку до 15 години дня. Далі вже місяць без курсу почне працювати. І ми знову ж таки повинні бути дуже уважні до того, що ми купуємо, що ми вибираємо, вивчаємо, дуже-дуже дотошно це все робимо. Що ж, я вам повідомила не сильно приємну новину. Але ж можна краще перенести на січень місяць, і там вже будуть більш гарні періоди, коли можна буде займатися і новими справами, і покупками. Але про це ми будемо говорити вже в наступному місяці і в наступному році. Йдемо в будинок, а в будинку 2-3 у нас джерело тепла, це груба, камін, піч. Будьте уважні, дуже часто в цей час бувають пожежі. І не тільки з вогнем, а і прилади можуть в цей час загорітися, електропроводка, так що будьте уважні. Що стосується стрижки волосся, стрижки нігтей, будь ласка, це гарний час, 2-3. Фарбувати волосся не можна, в цей період горить волосся. Мити волосся можна, сауну не плануємо, тому що в цей час під ударом серце та серцево-судинна система. Догляд за шкірою, маски ні, тому що вони не працюють. Очищення шкіри на спадаючому місяці так, очищення організму ні. Рукоділля, так, дуже гарні справи, дуже гарні вироби в нас виходять. Для тіста треба більше рідини, чим по рецепту. Прання, прибирання не плануємо, це знак стихії вогню, якість ніяка, але ремонтні роботи гарно виходять і провітрювання речей при гарній погоді буде дуже добрим. Тепер розглянемо ще 3 дні, 4, 5 та 6. Це у нас діва, знак стихії землі, тому в цей період, будьте уважні, може бути дим і валити назад в будинок. Починайте розпал з маленької кількості сухих дров. А тепер йдемо до нашого тіла поближче. Будьте уважні, ось стрижка волосся, стрижка нігтей і фарбування волосся 4-го плануємо з 8 години до 20 години вечора. На 5 не плануємо. 6-го плануємо тільки до 15 години дня. Далі мити волосся можна всі 3 дня. Сауну не плануємо. Далі ми догляд за шкірою, маски з ними працюємо. До речі, по волосю мити волосся можна. Якщо я пропустила мити волосся всі 3 дні. Сауна ні. Будемо, до речі, про здоров'я говорити, ви зрозумієте чому. За шкірою з масками ми з шкірою працюємо з допомогою масок з 8 години ранку, 4, 5, 6 до 18 години вечора. Очищення шкіри спадаючий місяць продовжуємо. Очищення організму не плануємо. Рукоділля, дуже гарні роботи в діві виходять. Тісто тут норма по рецепту. Ось прання і прибирання краще запланувати на 4, 5 або 6 до 17 години дня. Буде гарна, якісна робота. Ну, а ремонтні роботи та провітрювання речей в цей період не плануємо. Якість вам не сподобається, будете переробляти. А тепер розглянемо питання здоров'я. Дуже важливе питання. І в першу чергу 2 та 3 це місяць спадаючий знаходиться в знаці Лев. В цей час вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет. Вся серцева судинна система під ударом, ніяких саун.
В дні лева не можна проводити кардіологічні операції. В цей час загострюються серцево-судинні захворювання, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. В цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Можна планувати операції, які не зв'язані з серцево-судинною системою і серцем. Також можна планувати в цей час і лікування інших захворювань, які не зв'язані з серцево-судинною системою і серцем. Далі йдемо. У нас діва 4, 5, 6. Це дуже складний період, коли будуть під ударом тонкий кишечник, 12-пала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота і брижа. Не можна в цей час планувати і проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. А тепер ви розумієте, чому в цей час не треба ні в якому разі планувати очищення організму. Але це якраз дні, коли можна, це понеділок, вівторок і середа, коли можна проводити, здавати різні аналізи, проходити різних спеціалістів. Це дуже гарний час для медичної діагностики. Що ж, наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо всім гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях. А ми вже з вами почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Бувайте здорові!